Львів засипало снігом. Опади почалися ще в суботу. На тепер комунальники розчистили головні дороги, хоча й не всюди. Про ситуацію у засніженому Львові – Христина Гашенко. Світлана Дросова – двірник. На ногах із 5 ранку. Бідкається. Від снігу їй треба прибрати майже 4 кілометри тротуарів. Сьогодні є важко. Наприклад, це називається дурна робота. Або тому, що люди зараз будуть падати, добі, я не знаю, взагалі на що нас то застало, не застало, то вичистити до чорного. Наради зимі і 70-річний Михайло Дум'як. Територію, яку йому треба розчистити, прибиральна техніка засипала горами снігу. Та, ну що важко, техніка, бачите, що ще робить, на 3 метри. А що, десь там є в складі якийсь мішочок, то вона ж від мене за кілометр. Чим я їх доносив в кишені? Якщо головні вулиці міста розчистили, то на менших водіям доводиться самостійно прокладати собі дорогу. Сніг почав падати коли? Це було в суботу, правильно? В суботу. Ні одної автомашини до вечора, я побачив 6-й годині вечора, першу машину, яка розчищала сніг. А якщо б відразу пішло, не було б тих, бачите, катакомби які. Проте громадський транспорт у місті курсує без особливих проблем. Найбільша затримка на маршрутах – 5 хвилин. Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львів.